У нас позиція захищати Авдіївку, бо в неї доволі частенько заходять ДРГ. А нам там стрілянина зовсім не потрібна. Там люди живуть. У них обладнання доволі добре. Тому вони заходять вночі. У них дорогі є сильно приспособлення, тепловізори, хороші снайперські винтовки. А у нас от старий ПКМ. По одному. Вон колеса видит. Вот прямо. Туда забегайте. А что там? Там вас встретят. Вчера был. Бей тут. Вчера тут гуляли сепары. В цьому блиндаже. Одного нашего поранили. Там подготовь, все добре. Побачиш все своїми очима, що про. Зараз сутеніється, як повністю потемніє, все одразу почнеться. Повномасштабними бойовими діями не назвеш, но війна, всюди по кругу, Авдіївки.